Друзья, я буквально вчора или позавчора ходю тут по двору, сонечко світить, тепло, думаю, о, весной начинает пахнуть. Начинаю планировать так, где что там строить с весны, что первое начинать, что второе, что заранее подкупиться надо построить материалом. А тут сегодня, бачите, что? Вот такая погода. Борьку закидывал. Боря, иди сюда. Ася. Сидеть. Ася, сидеть? Не, сидеть. Спрашивали за Борю. Боря у нас давно уже, лет 5 или 6. Тікай, Боря. Аська молода, ще й года нема. І оце ж він Аську буде крить. Ми взяли Аську спеціально для Борі невесту. Ну, щоб щенки були в будущому і так далі. Боря у нас ще не розв'язаний. Він нікого не крив. Аська буде перва. Кого він покриє на следующий год. Вот така погода, корма колотяться. Сейчас підемо на колотим кормом і підемо в сарай угадувати, скільки ж буде примерно веса 20 февраля у 5 місяців і в 6 місяців. І покажу вам італьянців. Молодець, молодець. Ай, хорош, хорош. Борька, йди сюди, йди. Ось так. Молодец, Асюшка, то кохальвоса, кохальвоса, Аська, кохальвоса, да? Вот, как мы с Аськой танцуем, медленный. Тарай, тарай, тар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 arar Тан-тан-тан-тан. Боря, давай с тобой. А Боря рэп любит танцевать. Боря, иди сюда. Боря, иди сюда. Боря, давай. Давай сюда. Давай, Боря, иди. Давай. Давай, Боря, иди. Иди сюда. Давай, Борька. Боря рэпер. Аська на медленном. Собаки. Скоро головешки вам будут. Будем тестировать топоры новые. Язик Аськи, щоки Борі. Аськи делікатеси. Вчора, друзі, їм теж желізо поколовили поросятам. Я не знаю, скільки днів, 20 було. Ну, просто так поколовили. Бо ми тут вчора займалися осіменєнням обезьяни. І поколовили. Поросят и тих, бо железо остается, никуда девать так мы, хуже не будет. Тихо. Так, обезьянка у нас уже, сейчас даже проверю, вчера и позавчера таке вытворяла. Все, вроде бы уже не стоит. О. На вас один день. Один день гуля, получается, да. И вот уже третий раз ей крием, она загулит уже проблемно. То есть это как гуляет, кричит, вытворяет, вот таке не стоит в первый день, а на другий день уже типа стоит, но надо за нею попобегать. И пустив, я думаю, уже аматора пущу, попробую, может быть этот покриє аматор. Запустив сюда аматора. Вона його як м'ячик кидає, так як в футбол грає, він літає по клітці тут. Кажу, пішли, аматор, бо ще розірвуть. Малий він, коротше, ще проти таких. Він, от, допустим, маленьких покриє. А вже серйозних не покриє. Евки, друзі, я почав замічати. По евкам це взагалі другі свині. От в мене там різні були, там і різні породи, різні помісі, різні гібриди. Ну, евка, от, допустим, ті, що я брав, це взагалі другі свині. Ну, взагалі по всім
по всім поведінню, потім прихотливість, це все, це взагалі другі свині. І на внешній вид, вони як коні, вони здорові, длинні, швидко ростучі, вони в мене на откормі ніколи не були, все время їх держав на нормі, як і цих, але ростуть дуже-дуже хорошо. Тут у нас бойня за мамкини тить. Барашка, ну це просто якісь коні. Коники-стрибунці. Барашка завжди б'ється із врединою. Да, барашка? Барашечка. Ось наші, бо давно не показував італьянця. Ось наші італьянці. Зараз я сюди зайду. Друзі, 20 числа февраля будемо їх звішувати. Будемо звішувати і з Анфісиного виводка, їм буде рівно 5 місяців. І будемо цих звішувати італьянців, їм буде 6 місяців. Що я скажу? Анфісин виводок доганяє вже італьянців. Анфісин доганяє італьянців. Тобто ось будемо важити. Цим буде 5 місяців, і опять я буду важити ту, що й важив, ось Ізаура її зовуть. Ізауру буду важити, хоча кабанчики з цього виводка, тут 4 свинки, а це кабанчики, 3 штуки. Кабанчики будуть покрупніше, ніж ті свинки, тому свинок так і продовжуємо важити. Це буде їм скоро 5 місяців, 20 числа. Та, ну, грубо говоря, вже через 8 днів, через 7 днів. Буде вже їм 5 місяців етім, а етім через 8 днів 6 місяців. Зараз я вам примірно покажу, от які вони стали, просто щоб ви розумів. П'ятачок. Ось п'ятачок. От які вони стали просто. Іди сюди. Іди, іди. От скоро 6 місяців. Ну я думаю, якщо в нас було 124 у 5 місяців цих, кілограм 160-170, я думаю, повинно бути. І Верка теж з ними підтягнулася. Корм постійно у них є. Верка теж підтягнулася, хорошо. У неї вже був загул. В перших числах вона перегуляла. Другий раз її вже покриємо. Десь в 20-х числах у неї повинен бути повторний загул, і ми її покриємо. Ну ось отакі. Ну я кажу, ну як ви думаєте, напишіть своє мнення, скільки в 6 місяців у них буде вес. То ми важили 124 свинка, а це вже підуть кабанчики. І, ну я думаю, кілограм 160 будуть, 170. О, дивіться, ну що тут балакати. Да? Ось взагалі м'ясний оцей. Ну що таке, зачем кусати? Скільки ти? 160 чи 170? Потягнеш 170? Якщо б ми ту свинку просто важили у 5 місяців з італьянцем, була 124, вона була менша. Це я із менших важив. А так ці були, мабуть, тоді вже 130. Я думаю, ну хай навіть додати 30 кілограм за 30 днів. 160-170 повинно бути у 6 місяців. Ну що тут балакать? Ну от, що тут балакать? Ну дивіться, друзі. Що тут балакать? 6 місяців. П'ятачок. П'ятачок – це кабачок. О, монстряки які. Вони ж ще кажуться маленькими. Вони кажуться такими нездоровими на вид, але вони дуже тяжолі. Андрій завжди удивляється, каже, на вид дивиться, вроді би, нездорово, кидаємо на веса 130, а на вид, вроді би, і не сильно. Тому що м'ясне, м'ясо тяжове, і плотність самих свиней тяжова. Оцей кабанчик мені на ногу наступив, коли я їм насипав. Ну, а верху покриємо. І, мабуть, друзі, я так думаю, оставлю Ізауру, оставлю на свиноматку. Вона така мені найбільше з усіх нравиться, така крепка. Ноги задні крепкі, передні ноги крепкі.
Туловище длинное, тоже такое крепкое, ну якось необычно. Оставлю її, хай, ну, хуже, я думаю, не буде. А п'ятачок – це моєї жени любимчик, оцей, самий спокійний. І п'ятачок трошки ще залишається, ми його тоді у 8 місяців зважимо, як буде 8 місяців, і уберемо. Це ж я ніколи так довго не держу, до 8 місяців, до 7. Ну, уже думаю, подержу, покажу вам і в 6, і в 7, ну, тобто у нас є повністю в 7 місяця вес. А цей до 8 додержимо п'ятачка, так. Да. Він самий спокійний такий, до 8. Подивитесь, який вес у 6, у 7 і в 8 буде. Зараз я цих 5-місячних покажу. От цих. Ці то, звісно, покрупніше будуть кабаці, ну я вам свинок покажу самих. Теж сравню. Мені теж цікаво. І пишіть, як ви думаєте, який вес буде у них в 5 місяців. У 4 в них був ровно 101 кілограм. Ми оцю важили, і цю, оту, по-моєму. Ну, вони то всі однакові, а ну. Вони такі збиті, крепкі. Оце етім буде 5 місяців ровно. Ну, що 130 буде, я думаю, це 100%, тому що 101 був у 4, плюс 30 днів, це по-любому 30 кілограм. Ну, я думаю, буде чуть більше, ніж 130 у 5 місяців. По-любому. Оцю. Вони то всі такі крепкі, хороші. Ну, просто Ізауру оставлю, я її назвав Ізаура. Ось вона необична така. Така масивна, крепуча свиня. Чого ви? Чого ви? І, кстати, давайте сразу зараз покажу насчет кормушок сундучков. Дивіться, кормушка сундучок стоїть 10-3 гвоздей і сотки. І дві арматурини. Все, все остальне доски, що валялися. На кормушку затрат, виходить, взагалі нема. Дивіться насчет розсипання корму. Покажи біля кормушки. Взагалі, навіть жменьки нема. Ось такі мені подобаються кормушки. Я нагепав сюди 15-20 кілограм, і їм вистачає на сутки. От, немає навіть і чуть-чуть. І так само ось давайте сюди пройдемо. Я просто к чому веду, що затрат на кормушку нема, а вона ефективна. А є таке бункерну кормушку купиш, а з неї висипається. Так само тут. Ну чого ви, чого? Так само тут. А ну, ходіть, ребята. О, ну тут взагалі ось теж. Хоч би десь якась, ну і жменьки не розсипано, навіть жменюцький маленький. Оце, я думаю, результат по кормушці. І що мені треба, як обичному свиноводу, щоб з кормушки не висипалось і щоб менше потратити. А чого ти так кусаєш? От ці побільше. Більше тих, так. Да. Ну ми важитимемо тих, я не буду більше. Тобто зважили одного порося самого здорового з клітки і кричать він. Так. Вони кругліші, так, да, такі від? І кругліші, і вони і длина, і круг, і округлость. Це все м'ясні. Що ще не розказав, не показав. Ну, по конденсату. От дивіться, тут виходить... Ой, я тебе не трогаю, Верка. А тут виходить дві самих насичених клітки, оці. Правильно їх виходить? Там і тут. Дві самих насичених і тут самі... Та чого ти? О, тікай! І от, конденсата нема, тільки пиль. Конденсата в сараї всю зиму, там мені писав, ти зиму переживи. Зима вже закінчується, друзі, конденсата нема. Чому нема?
Потолок утепленный, стены теплые. Ось и результат. В сарае тепло. Ну, если честно, мне жарко в сарае. В сарае теплота. Вот у нас двери открыты уже часа 3, наверное, да? Вот, десь 3 часа открыты двери с утра. Сколько у нас с открытыми дверями? 17-18 с открытыми дверями. А если я сейчас двери закрию, больше 20. Это мы открываем, ну, чтобы свежий воздух, потому что окна все закрыты. 3 вытяжки у меня открыты просто на глухарь. 3. Также вот это, типа, что мокрое пятно, оно не мокрое. Сейчас я даже покажу. Все здоровые 3 вытяжки открыты. И вы видите, температура, ну, как в доме, как в квартире, 20 градусов. Ось, сейчас я тут остану. Ось, воно сухе. Це не вода, не пекло там свої збі звати. Це просто отакий осадок до цього аміака, як була одна витяжка, з мочі, ну з усього. Це осадок такий сухий. Його навіть можу вимити, якщо... А, воно і витирається. Воно не мокре. Тобто спитали, що це, мабуть, мокре п'ятно. Ні. На потолку ніде нічого не висить, тільки пиль. Тільки пиль. От і сарай теплий, як він себе показує. А якщо ще трошки додати, от корма. Звісно, тут буде взагалі Ташкент. І я думав, 3 витяжки такі здорові, у мене кожна витяжка 63/63. Думаю, 3 витяжки, то воно ж витягне. Та нічого подобного. Воно витягує, тут оцього смороду немає, аміака. І тут хорошо, тепло, ну така атмосфера хороша, ну приємна. І для поросят я не переживаю, якщо навіть я не замітив, вони самі порождались, вони не замерзають. Бігають, лазять тут. Я ж кажу, останній виводок, ми опорос був, поросят шукали по всьому сараю. Думали, опоросилося 3 штучки, так? А жена ходить по сараю, світ не включав, ну ще так темненько було. О, чи криси бігають, а то поросята. Насобирали поросят по сараю, кинули, і все, ото такі опороси. Ми там питали, що показуєте опороси. Ми показували опороси. Ну просто я на цьому не ділаю якогось такого хейта там. Ну, вони самі поросяться практично, чуть-чуть там помогти, де там, що там контролювати. А так нема ніяких складностей, і що показувати. Ну і показувати особо нічого. Ну, є там, показують, ускладняють, ну, типа, це тільки в мене так, а в других не може бути так. Ні, воно все дуже просте. Навіть якщо поросята не виходять, бувало таке, приходилось витягувати, ну, це дуже-дуже в рідкому случаї. Це у 2% із 100. Так, що то так. І то, якщо ставить, ну, видно, що попідростало, так? Да? Я вже таку сам не зважу в клітки. І ми як будемо важити? Ми будемо, Андрюха прийде, ізауру звісимо у клітки, а цю будемо убирати і звісимо вже неживим весом. Чи цю, чи цього, ну яка різниця. Тобто, оцю, мабуть. Так. Оцю? Ну цю, так. Да. Ну без різниці. П'яточка то ми оставимо, до 8 хай буде. Ну, коротше, отак. І різниці нема. Там багато хто каже, та це повезло, це случайність. Ні, вони всі так одинаково ростуть. І то, і судя по ескам, я дивлюся, взагалі вони особо на кормі ніколи не сиділи, вони ростуть. Андрій зайшов, каже, а що з ними, що вони такі здорові. І сидять на нормі. Друзі, такі діла. З витяжок капають капельки, тому що йде сніг, там у мене сітка, сніг осідає на сітку і капає сюди. Ну, воно нічого страшного, ну що там лишнє у канавки і сходи. Всім пока!